Всім привіт! Мене звати Василь Гілюк. Я засновник і голова НМУ ТВ. І ми працюємо, щоб ви знали більше. Усім привіт! Мене звуть Юля, і я ведуча НМУ ТВ. Моє завдання – не залишити вас осторонь самих пікантних новин нашого університету. Всім привіт! Мене звуть Оля. Я займаюся організаційними питаннями, збором і редактуванням матеріалу для випуска. Моє правило по житті – не бойся робити те, чого ти не вмієш. Ковчег був заражений любителями, професіонали построїли Титанік. Привіт! Я Мирослав, ведучий НМУ ТВ. Я дуже люблю спорт, подорожі і музику. Правда, в мене немає навушників, тому я саме та людина, яка в маршрутках музику слухає з колонок. Привіт, я Джон. І обычно я хожусь по ту сторону об'єктива, тому що я оператор НМУ ТВ. Пользуясь случаем нахождения в кадре, я хочу сказати, що фото і відео – це вся моя життя. Привіт, я Віта, ведуча НМУ ТВ. Моє життєве кредо – світ тримається на коханні. Всем привет, меня зовут Женя, я редактор и монтажер канала НМУ ТВ, и моя работа состоит в том, чтобы заставить других людей работать, а также отснятый весь материал смонтировать и показать его вам. А это моя правая рука и моя левая почка – Лиля. Алло, Маш. Да, я на море. Какое море? Нам нужно